хроніка коронавірусу на першому міському. Вітаю! Розпочинаємо, як завжди, зі свіжої статистики. В Україні на коронавірус з початку епідемії захворіли вже понад 146 тисяч людей. Одужало від хвороби понад 65 тисяч пацієнтів та 3023 людини померли від цієї недуги. Найбільша кількість заражених наразі нараховується у Львівській, Чернівецькій та Харківській областях. За попередню добу загалом було здійснено 44 152 тестування. Із них 20 054 дослідження методом ПЛР, а також 24 098 досліджень методом ІФА. Що стосується ситуації у світовому масштабі, то на сьогодні на вірус захворіло вже понад 28 мільйонів людей. Найбільша кількість заражених у США – понад 6 мільйонів, Індії – понад 4 мільйони та Бразилії – також понад 4 мільйони хворих. А у Європі тим часом у деяких країнах починають знову вводити більш суворі карантинні заходи. Так, у Великій Британії 14 вересня людям забороняється збиратися у групи понад 6 осіб. Останніми днями тут фіксують у середньому по 2,5 тисячі нових хворих на день. А у центрі Мадрида зібралися десятки людей, щоб звернутися до влади з проханням врятувати готельний та ресторанний бізнес. Сьогодні у столиці Іспанії обов'язкове носіння масок у громадських місцях, включаючи відкриті тераси кафе та ресторанів. А збиратися можна групами не більше 10 людей. Сфера туризму у Європі зараз у незрозумілому стані. Як переживуть туристичні компанії цю зиму, питання відкрите. А це означає, що невизначеною залишається доля 23 мільйонів людей, які працюють у туристичному бізнесі в Європі. Вже понад 6 мільйонів з них втратили роботу. А між тим, туризм займає 10% економіки ЄС. Незрозуміла ситуація із освітою. Вже за два тижні має розпочатися навчальний рік у Римському університеті. Це найбільший університет Європи. Після місяців дистанційного навчання тут готові розпочати офлайн заняття, хоча кількість студентів в аудиторіях буде знижена. Бронювати місця тепер потрібно онлайн. Кожна лекція також буде транслюватися онлайн для тих студентів, які залишаються вдома. Складніша ситуація з практичними заняттями у лабораторіях. Ми повністю переоснастимо наші учбові класи, переважна більшість яких не були готові до такої ситуації. Ми готуємо серію тримірних зображень, щоб студенти могли вивчати їх вдома. Не повністю розуміють і те, як буде організовано навчальний процес і самі студенти. Особливо це стосується немісцевих мешканців, які приїжджають до Рима на навчання. Студенти не розуміють, чи треба винаймати квартиру, чи буде змога ходити на лекції та як саме. В італійських університетах навчається понад 1,5 мільйона студентів, і початок навчального року – це неабияке випробування для цієї сфери. А в Узбекистані триває вступна кампанія до вишів, яка, скоріш за все, увійде в історію України як найнезвичніша. Через пандемію її вирішено було провести просто неба. Для абітурієнтів підготували майданчики у парках та скверах. Через це у екзаменів є особливість, вони можуть бути скасовані будь-якої миті через дощ. Складні часи настали і для однієї з найвідоміших у Мексиці танцювальної зали. Вона працює ще з початку 20-го століття і вважають, що саме звідси по світу розповсюдилася відома кубинська мамба. Зараз через коронавірус танці під забороною і працівники зали змушені торгувати випічкою. У Римському культурному центрі відкрилася нова виставка «Бенксі. Соціальний протест». Тут сотні робіт знаменитого художника зібрані з приватних колекцій. Картини представлені публіці вперше. Цікаво, що кожна робота – це свого роду бунт. І на сьогодні ці картини оцінюються у мільйони євро. Банксі.
картин Бенксі є прихований зміст. Їх можна зрозуміти по-різному. Спочатку вони можуть здаватися іронічними і смішними. Але якщо придивитися, то ви відкриєте для себе новий світ, імпульс, потужний соціальний протест. В цьому сенсі він один із найкращих сучасних майстрів. Ну і завершимо інформацію про неочевидні плюси дистанційного навчання. В Еквадорі грабіжники увірвалися до оселі дівчини під час уроку в Зумі. Інші студенти це помітили та викликали поліцію, завдяки чому зловмисників було затримано, а дівчині вернули її комп'ютер. І на цьому у мене все. Я дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі в ефірі.